типу. Приємно здивований. Мені приємно, що йде триває вже третій рік війна. Українцям це все не набридло. Всі стомились, але все рівно всі виходять, підтримують своїх захисників, а дають дань пам'яті тим, хто загинув за волю України. І приємно, що українцям не все одно. Ця хода показує всьому світові те, що українська нація не загинула, вона існує і буде продовжувати свою боротьбу до останнього подиху. Є цвіт нації, і він у мене за спиною. Без крові, але не змогли її правильно використати. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми побачили тих героїв, хлопців. Ну і для мене був сюрпризом, що одночасно з українцями ще було там 8 чи 9 контингентів інших країн. Крим. Yes. Крим. Ілляк. Крим. Галда. Росія take Крим. Ішка. Ішка. And Україна and Russia war, he say. Привіт. Як справи? Школа. Все добре. Все добре? Так. Як тебе звати? Мене звати Даша. Даша, ти дуже красиво говориш. Дякую. They want freedom. They want to back off from, because I know that the war is between Ukraine and Russia. So they want the independence, just like the way we have in our country independence. We were ruled for so long by the Britons. Freedom, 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 Ukraine, freedom. That should be your new religion.